році были выборы патриарха всей Руси. Какое отношение мають православні русини Карпатської Руси до тих виборів? Цей вопрос є унікальним і нині, і завтра, і дуже важним, бо многі дослідники його не піднімали або навіть старалися не піднімати, аби скрити важні для православної церкви Карпаторуської факти. Напомнимо, в 1917 році митрополит Антоній Храповицький, як екзарх Галицької і нашої Угорської Карпатської Руси, був ісполняючим обов'язаності правящого архієрея-єпископа сьогоднішніх Мукачівської і Хуської єпархії. Но будучи харківським єпископом, при голосуванні на виборах 3 кандидатів у вибори патріарха всієї Русі, він отримав удивительно найбільше число голосів, тобто був на першому місці по кількості. Но потім жребієм із тих 3 кандидатів були вибрані, опустилися у скриньку, і сліпий монах витяг жребій. І третій по голосам, Тихон, митрополит Московський, найменше голосів, був вибраний патріархом всієї Русі. Ісполняючи обов'язаності православного єпископа Угорської і Карпатської Русі, получивши найбільше голосів, це привело до того, що іменно прямо і создало канонічний момент, що православні русини, їхня єпархія, приймали участие у виборах патріарха всієї Русі. Да, это можу спарювати по-разному, но іменно это важно було. В цей момент признавався і Константинополь. 21 августа 1920 року, коли вже ми сформувалися в Національну Республіку Подкарпатська Русь, Національна Республіка Русину, то в составі Чехословакії була реєстрована Карпаторуська автономна православна церква Сербського патріархата, бо уже з 1920 року прибув з назначенням екзархом на Карпаторуську церкву єпископ Досифей із Сербії. Уже з цього моменту митрополит Антоній Храповицький був освобождений від цього послушання бути екзархом Закарпаття Карпатської Руси і вступив у права Досифей. Історик Данилець Юрій підтверджує, що він бачив цю грамоту об освобожденні Антонія Храповицького і назначення нам, русинам, для Карпато-Руської автономної церкви Сербського патріархата єпископа Досифея. Антоній Храповицький став главою Руської православної церкви за границю. І нам дуже приємно вспомнити, у 2001 році був вибраний главою Руської православної церкви за границю етнічний русин митрополит Лавр Шкурла. Родом із теперішньої Пряшівщини, ну тоді була то наша Русь, Пряшівська Русь, і він правив 7 років. Так от, іменно лише при ньому, іменно при етнічному русинові, митрополітові Лаврові Шкурлові, произошло історичне воз'єднання Руської православної церкви із Руською православною церквою за границю. Це означає, що там, де роблять і вступають у свої права і свої обов'язки русини, велике благо для нашої православної церкви. І так відповідь пряма. Ми дійсно подкарпатські русини і наша тоді час Карпаторуська автономна церква Сербського патріархата пізніше, а до того часу у момент, коли був екзархом митрополит Антоній Храповицький, ми приймали участь у виборах патріарха всія Русі.